Культурний скарб Грузії в культурній столиці України. До Львова завітає колектив «Кутаїсі» – багаторазовий переможець міжнародних фестивалів, який закохує у себе глядача з перших хвилин своїм шоу. «Кутаїсі» у місті Лева представлять програму «Грузинське різдво». На вас чекає унікальна постановка і хореографія, розкішні костюми, супровід оркестру та незабутні мелодії. Дійство відбудеться 3 грудня у театрі імені Марії Зеньковецької. Початок 19:00.